Хочу сказати, що бюджетної кризи ніякої немає, і це дійсно фейк, який народжується різними політичними силами, які хочуть розігнати зраду, будемо так відверто. Дійсно, є деяка затримка з платежами. В чому вони полягають, ці затримки? Останні місяці, зазвичай, головні розпорядники під кінець року починають використовувати кошти, які зекономили за цей період. Ну, наприклад, зекономили кошти на відрядження і, або з комунальних платежів. Вони починають перекидати ті кошти на будь-що, на придбання меблів, на придбання будь-яких комп'ютерів і все інше. Да, на сьогодні ми зайняли таку жорстку позицію, це було до листопада місяця, ми зайняли як Міністерство фінансів жорстку позицію і уряд про те, що це речі не пріоритетні для бюджету і вони до кінця року не будуть здійснені. Всі видатки по захищеним статтям, пенсії, зарплати, всі соціальні виплати, вони будуть проведені до кінця року у повному обсязі і ніяких затримок із захищеними статтями видатків до кінця року не буде. Це я вам... Але ж ви погодитесь, що певні збої є. От, до прикладу, я сьогодні був в одній державній установі. Мій особисте таке, знаєте, спостереження. З 3 листопада, як мені сказав керівник цієї установи, жодної проплати. У нього вже отакий стус паперів непроплачених. Чому так відбувається? Давайте не маніпулювати словами, ще раз кажу. Захищені видатки по зарплаті, по всім іншим, вони проводяться 100%. Захищені у нас тільки зарплати лікарів і пенсії? Ні, це всі є норма статті 55 бюджетного кодексу. Ми знаємо, глобально це самі великі, це пенсії. Там стаття 55 бюджетного кодексу говорить дуже великий спектр платежів, які здійснюються 100%. Незахищені видатки – це дійсно ті видатки, які не пріоритетні. І знову ж таки, коли головний розпорядник доводить пріоритетність цих видатків і їх дійсно треба здійснити, казначейство це проводить, я не бачу в цьому проблем до кінця року.